53 вбивства, більше тисячі крадіжок, 236 розбоїв. Я цю інформацію опублікувався у Фейсбуці, зроблені тими особами, які вийшли раніше. Щоб цього закону не було, то вони б відбували покарання, не вийшло б раніше і не було б цих вбивств чи злочинів. Сьогодні Верховна Рада виправила свою помилку і поставила крапку в цьому запитанні.